Не традиція, не міняється. О, може, це повертає. Пам'ятці традиції вивучити. Я не знаю, схоже, брати. Ну, коли ви будете сьогодні знайомитися із цими картинами, то можливо вловити якісь і волинські мотиви, хоча певно переважають мотиви, пов'язані з Північним Кавказом, з Візантією, все-таки давалися так чи інакше знати про себе ці грецькі корені. Зробив подвійне дно і на подвійне дно поклав роботи учнів. І сказав, я ще сам на мрій здоров'ям, то вона прилетить на закриття виставки. А якщо не зможе... Георгій Петрович разом з учнями, він їх не тільки навчав образотворчому мистецтву, він їх вчив ліпити з глини, вишивати, декламувати вірші. Він прекрасно грав на роялі. Він дружив із Сергієм Рахманіновим. І всі свої виставки, які він проводив в той час, він робив під музику Сергія Рахманінова. Він ставив вистави в замку князів Любомирських в Рівному. Він проводив вечори радості, вечори грусті. Він сам прекрасно декламував, і до цих пір є збережений один із записів його голосу. Тому це була настільки цікава людина. І до цих пір старожили міста Рівного, старожили міста Львова, тобто з усіх усюд, де доля закинула його учнів, його пам'ятають і вшановують його пам'ять. Більшість тих робіт, які ви тут бачите, навіть я скажу не більшість, а тут всі роботи, які писані Георгієм Космяді в Німеччині, вони писані по пам'яті. І багато з них привертає свою увагу тим, що пов'язані із якоюсь частиночкою його власного життя.